Вітаю, друзі. Прямий ефір Ютубу 24-го. Поговоримо зараз, чого ж у росіян високий рівень тривожності, куди тікають міністри з Російської Федерації і для чого, і чим погрожує Путін. Але цього вже ніхто не боїться. І водночас кажуть, говорити з ним більше не варто. Мир через силу і крапка. І це не тільки зі Штатів тепер лунають такі заяви. Ірина Узлова, звати мене, з нами традиційно Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Який день поспіль? Надходять запальні новини з тимчасово окупованого Криму, з території Краснодарського краю, з Ростовщини. Просто фігурують в зведеннях прильоти, підльоти, вибухи. В Криму ми бачимо, що знищено, очевидно, було установочку росіян С-400 чергову. В Краснодарському краї горять також законні воєнні об'єкти, нафтобази. В Ростовській області палає нафтобаза «Атлас». В Туапсе Краснодарського краю, знову ж таки повторю, теж біля нафтобази вибуху. Місцеві мешканці пишуть: громко, очень громко, я просто в ужасе. Надо же, как сильно ударило, а со стороны пляжа очень весело, точнее нет. И на фоне ось цих новин, ну ми, в принципі, обговорювали значення влучань по таких об'єктах, зараз поговоримо про інший аспект. З'являється свіжа аналітика від щотижневого опитування Фонду общественного мнения Російської Федерації, яке демонструє, що в росіян виявили найсильніший з моменту теракта в кроку Сіті-Холі від 22 березня, да, рівень страху і тривожності. О, пане Валерію, а що ж це сталося? Чого вони переживають? Ну, це в цілому, да, я так розумію, публікує ці дані? Ні, це фонд общественного мнения, ФОМ. А. Теж такий в них є. Фонд общественного мнения? Ну, я не готовий вам сказати за цю соціологічну групу, тому що не так багато знаю соціологічних груп на Росії, яким можна довіряти. Ну, в принципі, їх в принципі там немає. Інколи там проводять такі опитування доволі притомні опозиційні видання, які є, які працюють в екзилі загалом. А що стосується цього опитування, ну тут воно десь мені перегукується і з ЦИОМом, і з Левадою, яка час від часу говорить про те, що ну справді на Росії готові погодитися з рішенням Путіна, якщо він, наприклад, там піде на припинення так званої СВО. Вони готові сприйняти пояснення Путіна, якщо він там вирішить то. Вони готові то і то інше. Справді, підтримка політики Путіна на Росії, вона доволі висока. А для того, щоб Путін міг продовжувати цю так звану СВО, і продовжувати не лише він, а і ті, хто обслуговує сьогодні путінський режим. Тому що чим далі, тим більше з'являється повідомлення про те, що певні групи на Росії, вони схильні до того, щоб до 20 січня все ж таки максимально домогтися якихось собі більших вигідних позицій для того, щоб продемонструвати свою сильнішу позицію саме під час майбутніх можливих переговорів із Росією і з Україною. І це, направду, дійсно дуже важливий і цікавий момент, тому що зараз не можна виключати, що готується громадська думка Росії, ну, на випадок, наприклад, невдалих переговірних позицій, тиску Сполучених Штатів Америки. І будуть використовувати різні дані, різні опитування, різні формулювання питань, для того, щоб показати, ну, що союзство, російське населення готове до 1-2-3, наприклад. Завершення війни, там, переговорного процесу і таке інше. Але насправді я вам хочу сказати, ніякого відношення до реального стану речей такі соціологічні опитування не мають. От за великим рахунком не мають. Чим виграє Путін перед своїм населенням? Це не можна не бачити і не визнавати. Справа в тому, що з моменту проведення своєї так званої часткової мобілізації у вересні 22-го року Путін виніс одну дуже для себе правильну позицію, якої дотримується путінський режим і донині, ніякої тотальної мобілізації. Тобто, не кажуть, тільки по зову серця і наші герої і так далі, тому подібне. Є випадки, звісно, там примусової мобілізації, залучення призовників безпосередньо в зону бойових дій. Це було яскраво виражено якраз під час проведення Курської військової операції, де призовники фактично були і потрапляли в полон масово і були знищені, тому що намагалися там чинити якийсь спротив ЗСУ. І навіть з 22-го року залучення призовників до безпосередніх подій на фронті серйозно критикувалося різними політиками на Росії, і путінський режим дослухався до цього.
Ну, заради правди скажу. Тобто вони максимально слідкують за тим, щоб соціальної напруги великої не було. Тому що попри те, що Путін має доволі серйозну силову машину, яка готова стримувати соціальні спротиви, я маю зараз на увазі саме Росгвардію російську, яка налічує, там, за різними даними, близько 400 тисяч чоловік, які військових, які озброєні, мають в своєму розпорядженні броньовану техніку, авіацію, системи протиповітряної оборони, там, ну, фактично армія в армії. І вони покликані для того, щоб захищати путінський режим, то все ж таки, навіть незважаючи на те, що є така силова структура на Росії, Путін намагається не підвищувати градус соціальної напруги. І такі соціологічні опитування, ще раз наголошую, мені вказують на те, що Путін все-таки намагатиметься формувати інформаційну думку, не суспільну, інформаційну думку, так буде, мабуть, правильніше, про те, що, мовляв, ну от є умови, їх треба зараз взяти до уваги і виконати на практиці і так далі. Мені дуже подобається з цього приводу щойно почути анекдот, який говорить, який розповідає про Наполеона, який програв битву під Ватерлоо, і який говорить наступне, що якби в мене була газета «Правда», то все було по-іншому. Він не говорить про достатню кількість військ, артилерії, таке інше, тому що, каже, ніхто б ніколи не знав би, якби в мене була така газета «Правда», що я програв цю битву. От точно така сама історія, друзі, на Росії. Точно така сама, вона нічим не відрізняється, тому це вся соціологія. Ну, я коли, чесно, не дивлюся, в мене одні посмішки. І от особливо я коли згадую в ЦО, просто нагадую глядачам, що це на 100% кремлівська структура, офіційно кремлівська структура, яка проводить це дослідження. Якщо брати до уваги ті дослідження, які вони публікували з 22-го року, з початку широкомасштабного вторгнення, вони нічим не відрізняються від тих, що не. Можливо, це общественне мнення, як ви кажете, якесь, ну, знову вирнуло. Ну, хоча і в Україні також чимало таких силичних груп, одноденних, які публікують якісь незрозумілі рейтинги, розповідає, що там у нас, наприклад, там президентом завтра стане Юлія Тимошенко з рейтингом 3%. Ну, або щось таке, на кшталт цього. Та, пане Валерію, ну, на загал вони і малюють все, що хочуть, і все те, що подобається насамперед Кремлю. І так само, знову ж таки, грає і для тих, кого спершу опитують, а потім обдурюють і вводять в оману ось такими своїми ж результатами, яких ні. Ну, і мобілізації, яких боїться Путін. Ну, боїться і це народонаселення, насправді. Але, до речі, для них, як ми розуміли, одна з цілей запуску Орєшника була спрямована не лише для того, щоб бомбити західні уми, да, а відсутність умів росіян, щоб теж атакувати. Напевно, це спрацювало, тому що 16% опитаних називають головною новиною тижня використання оцього орєшника, не маючи як будто би аналогів від Путіна. А Путін, в нього то був Стамбул, як пунктик. Він всюди згадував стамбульські домовленості півтора року. А тепер, мені здається, в нього новий пунктик – орєшник. Бо він уже тиждень де не сяде, де не встане, куди не прилетить, каже «орєшник, орєшник, буду бити, центри ухвалення рішень, військові об'єкти, всюди буду ним бити». Західні медіа, CNN, The Guardian, Financial Times, Le Figaro, всі говорять одноголосно, що це нікого не залякало. І Путін, навпаки, ось таким своїм постійним репітом про повторенням про орєшник, показує, що насправді воно не спрацювало, ще летіло з пустими боєголовками в реальності. Відтак він думає переконати когось, якщо буде повторювати це 1001 раз, в Казахстані це знову лунало. Так само Путін сказав, що теж не всі звертають на це увагу, що він не допустить повернення Україні ядерної зброї, буде робити все для цього можливого. Чого він насправді злякався і для чого постійно повторює ось цей меседж про орєшник? Мені, чесно кажучи, неприйнятна ця риторика західної преси, яка каже, та це все дурня. Ну, направду, друзі, це не дурня. Те, що прилетіло по Дніпру, перепрошую, так? Воно справді прилетіло. Так, воно було б з бойового заряду. Але якби воно було з бойовим зарядом, наслідки були б, ну, набагато гірші. Але, направду, дійсно, враховуючи так ту кількість кабів, ракет, дронів, які щодоби випускає Росія по території України, по різних регіонах, ну, то справді орєшник не виглядає такою якоюсь великою страшилкою для України. Так, ми таке терпимо. Але, але для Заходу, ну, все ж таки це сигнал. Сигнал того, що російський ВПК працює. І я не хочу зараз, знаєте, займатися таким закидачством, шапок, що та нічого там на Росії немає. Давайте звернемо увагу на вислів Бориса Пісторіуса, який говорить про те, що
Сьогодні Росія здатна за 3 місяці виробляти зброї стільки, скільки не здатний Європейський Союз разом взяти і виробляти за 1 рік. І це факт. Це факт, який на сьогодні є, який не помічати не можна, і це сигнал сьогодні Європі про те, що вона повинна активніше інвестувати у гонку зброї. І про це вже такі, ну, заяви такі лунають. Лунають і від Марка Рюта, навіть і від інших високопосадовців в Європі. І Путін, говорячи про цей орешник, ну, я хочу сказати, зараз сам собі фактично шкодить, тому що в такий спосіб він спонукає Європу, яка збентежена от саме цим орешником, думати про те, що треба справді більше виділяти грошей на оборонку. І це добре в цій частині, погано в тій частині, що це може прилетіти до нас знову. І справді Путін може мати такі ракети. Якби воно не долетіло, друзі, я сказав би, що воно не долетіло. А як воно долетіло, то воно долетіло, вибачайте за таку, знаєте, словесну еквілібристику. Але насправді так і є. Тому ми повинні бути готовими до таких ударів. Ми повинні розуміти, що вони можуть бути. Але втім, треба розраховувати і враховувати те, що системи Patriot, які ми маємо сьогодні на озброєнні, це сучасні протиракетні системи, вони здатні будуть виконувати завдання, якщо, наприклад, буде по нас летіти така балістична ракета, говорять, що можуть збивати заряди на етапі їх розділення, тому що їх там буде кілька розділено. Звісно, дуже б класно, аби ми мали б іншу, більш сучасну протиракетну систему оборони, яка є в інших країнах, в країнах НАТО, і вони можуть збивати ракети там на висоті декілька десятків, навіть сотні кілометрів у повітрі. Тоді так, це більш ефективно. Але знову ж таки, недооцінювати ворога не можна, тому що це грає злий жарт з будь-ким у війні. І однозначно треба адекватно оцінювати ризики, тобто і не переоцінювати. Тому що демонструючи те, що є в Путіна орішник, Путін продемонстрував і підтвердив ще раз свою неготовність застосовувати ядерну зброю. Я це читаю так. Бо йому треба було щось дістати, як правильно говорить Зеленський, дістати свій орішник і, розмахуючи ним як булавою, лякати весь світ, показати, що в нього є спроможності, є якась зброя, вундервафля, якою він може там завдати великої шкоди Україні. І дійсно, якщо ця ракета пролетить із зарядами, ну давайте будемо щирими, вона наробить багато клопоту. Ну, вона наробить багато шкоди. Тому, знову ж, я ще раз закликаю, не нехтувати сигналами тривоги. Бо це справді дуже небезпечно. Хоча я знаю, що ми звикли, той час, коли там лунає тривога, ми можемо просувати, готувати, займатися побутовими справами. Їхати, ну, на роботу. Ми такі стали, і це війна нас такими зробила. Але, знову ж таки, проявляйте безпечність про своє життя. Це найголовніше, про життя рідних і близьких. Коли є сигнали тривоги, тому прямуйте по можливості до бомбосховища. Для Заходу це, звісно, сигнал про те, що Путін не збирається зупинятися, що він хоче досягнути своїх максималістських цілей. І тут ще раз я звернуся до коментаря Зеленського вчорашнього, розділяю, що справді Путін намагатиметься зараз показати максимально високо свої позиції на тлі майбутнього президентства Дональда Трампа, тому що для путінської кліки президентство Трампа стало неприємним холодним душем, оскільки прогнозованість Байдена для них була дуже зручною. Вони і далі продовжували в своїй співпраці з Північною Кореєю, з Китаєм, з Іраном, просовуючись метр за метром, кілометр за кілометром на сході України, захоплюючи все нові території і зважаючи на те, що, ну, як виявилося, Байден не встигає передати всю допомогу по своїй президентській програмі України. Який кращий подарунок може бути Путіну? І ще й плюс орешник достав. Ну, все в шоколаді, розумієте? Мене, чесно кажучи, це просто обурює, до глибини душі обурює. Це якась маячня, не встигають передати. І тому, дійсно, він, демонструючи ще ці заяви про орешник, каже, так, в мене є сила. Це перший фактор, який сьогодні для західного світу посланий, він ним почутий. Оцінки різні, ми сказали, але все ж таки почутий Путін. Друге, я вважаю, що все-таки заява про використання цієї гіперзвукової балістичної ракети, як він каже, середньої дальності чи міжконтинентальної, там вже фахівці вам краще розповідатимуть, але насправді великої ракети, це є і посил до самих росіян, яких він переконує в тому, що Росія непобідіма, що вона досягає успіхів, що вона може бути повноцінним геополітичним гравцем, бо свого часу підважили значимість геополітичної ваги Путіна,
коли на арену активніше почав виходити Китай, і для мене абсолютно очевидною є конкуренція Росії і Китаю. Хоча Росія залежить сильно від Китаю, але конкуренція є. Так. Я цього не відкидав. Це сфера впливу. Росія права. Угу. Так, Росія все-таки, Путін і Росія намагаються бути вище Китаю, попереду Китаю, сильніше Китаю. Так, як було за часів Радянського Союзу, друзі. Нічого не змінилося. Тоді Політбюро СРСР доводило всьому світу, і особливо на Євразійському континенті, що вони сильніші за Китай. Хоча Китай також час від часу проявляв свою могутність, бо він, ну, справді велика країна. І їхнє долучення до війни проти Південної Кореї на боці Північної Кореї, величезний континент, десь там був і загинуло дуже багато китайців, там більше мільйона осіб воювало, вказувало на те, що вони їй суттєво допомагали тоді Радянському Союзу воювати проти Сполучених Штатів Америки на Корейському півострові і проти Південної Кореї, в тому числі, завдячуючи Китаю, за підтримки Китаю. І донині Китай має договір, підписаний з Пхеньяном, що він зобов'язаний у разі нападу на Північну Корею допомагати їй боронитися від ворогів. І демонструючи те, що у Росії є оця зброя, сьогодні показують і Пхеньяну, і Пекіну, і іншим, і всьому світу, що Москва залишається геополітичним гравцем. Тому ще раз кажу, моя думка, не варто недооцінювати того, що говорив Путін. Це не в плані загрози. Ні, загроза очевидна. А в плані того, що треба адекватно реагувати на ці виклики. Найкращою реакцією, як на мене, була реакція Франції, які котрі сказали, що ну раз така справа, Путін використовує ракети середньої дальності, тому ми швидко повинні запустити зараз свій проєкт з розробки французької ракети середньої дальності. Я так розумію, що цей проєкт виношувався раніше у французів, але не було приводу для того, щоб публічно про це заявити. Є відповідний запит на фінансування цього проєкту, певні напрацювання вже є. Кажуть, що ця ракета буде там, ну, яка летітиме на 1000 кілометрів, балістична ракета, але вона може дістати навіть і до Москви. Що мені вказує на те, що якраз, знову ж таки, ці заяви Путіна, щойно я говорив, про це вони спонукатимуть Європу більш активніше вкладатися у розробку нових технологій військових, нової зброї для стримування можливої агресії Росії, Китаю, Північної Кореї на весь європейський континент. Хочеться сподіватися, що Європа активізується в політичному і військовому плані, тому що активізовується дійсно співпраця Росії з Північною Кореєю. Саме там сьогодні перебуває міністр оборони, точніше міністр нападу Російської Федерації Андрій Білоусов. Він прибув до КНДР з офіційним, ще й підкреслюю, візитом. Тобто вони вже взагалі нічого, подивіться, не соромляться, з якими почестями приймають. Ну та цілий міністр тих, хто розраховується з Пхеньяном ресурсами, зброєю ядерною, розробками. Ну хоча, можливо, в них і так уже давно все це є, але тим не менше, да, бере в них взамін ракети, боєприпаси та бойових рабів. Очевидно, за поповненням всього цього арсеналу, так видається мені, і приїхав Білоусов, бо в них заплановано проведення зустрічі з військовим і військово-політичним керівництвом КНДР. Ну, вони ж будуть обговорювати не погоду за вікном і не те, наскільки якісно аплодували ось ці солдатики, які стоять там при параді, 11 тисяч яких воюють на території Курської області. Що ви бачите за метою цього візиту саме зараз, пане Валерію? Демонстрація того, що співпраця Росії і Північної Кореї залишається і буде розвиватися. Це в першу чергу. Звісно, ще однією із причин такого візиту я вбачаю саме заяву адміністрації Дональда Трампа про початок переговорів із Кім Чен Ином. Пхеньян поки що не відповів на цю ініціативу, але оскільки така пропозиція пролунала в голос, тобто вона оприлюднена, стала публічною від адміністрації Трампа, то це означає, що є попередні вже проведені контакти, здійснені із Пхеньяном для того, щоб дійсно розпочати цей процес. Ну, скажу так, продовжити з урахуванням тих трьох не дуже вдалих самітів, які Трамп проводив із Кім Чен Ином за час своєї першої каденції. Тому Росія збентежена. Всі ж розуміють, що Трамп не просто так буде спілкуватися із Кім Чен Іном і будуть говорити, як ви дуже слушно зауважуєте, не про погоду і не про те, як плескали північнокорейські солдати візиту Білоусова. І я вбачаю, що Білоусов зараз буде намагатися максимально дотиснути на Північну Корею, аби вони збільшували або як мінімум підтримували на тому ж самому рівні постачання зброї до Росії. Всім очевидно, що якщо залежність Росії
від Північної Кореї буде зменшена, ну, тобто зведена до нуля, Росія залишиться сама, то вона не зможе впоратися з тим запитом на снаряди, броньовану техніку, яка потрібна їй на фронті для того, щоб успішно наступати. Цього справді не буде. Такі ж самі переговори сьогодні ведуться із Пекіном. Ну, от нещодавна заява Сі Цзіньпіна про те, що вони все-таки вирішили підтримувати конкурентні відносини з адміністрацією Сполучених Штатів Америки, але мова йде поки що про Джозефа Байдена, не про Дональда Трампа. Мені засвідчує про те, що Пекін на даному етапі не готовий до великої повноцінної війни проти Європи загалом, хоча такі варіанти розглядалися. І вони розглядалися у партнерстві із Росією і Північною Кореєю. Я не думаю, що для когось відкрив там велику якусь таємницю. І те, що сьогодні Сполучені Штати Америки активно контактують із цими двома країнами, для Росії це серйозний виклик. Тим більше, ну, не варто розцінювати візит Білоусова як щось таке екстраординарне. Час від часу туди їздив ще Шойгу, перебуваючи на посаді міністра оборони, ну і, звісно, формував запит і номенклатуру зброї, яку треба отримати від Північної Кореї, і що, власне, передати туди. Тому що все ж таки не лише розрахунки валютою здійснюються із Пхеньяном чи там рублями за отриману зброю, а в тому числі броньованою технікою, яка надходить до Північної Кореї, системами протиповітряної оборони, авіацією, космічними технологіями, ну і також, як кажуть, багато технологіями з виготовлення ядерної зброї. Ну і нещодавно запущена балістична ракета Пхеньяном, випробування показало, що це найдовший політ балістики, яку коли-небудь проводив Пхеньян, то, звісно, це ще відбулося не без участі Росії. Це означає, що договір про співпрацю підписаний і ратифікований двома країнами, він працюючий і він буде, ну, підтримуватися і надалі. Але я дуже хотів би, щоб Трамп вніс певні корективи у цю співпрацю. Чи зможе він це зробити, не виключаю, особливо враховуючи гіркий досвід спілкування із очільником КНДР і враховуючи те, що зроблю таке припущення, доволі оптимістичне, Трамп розуміє, що ключем до інструментом тиску на Росію, ключем до рішення припинення війни Росії проти України є, в першу чергу, саме Північна Корея. Через зменшення спроможності співпрацювати із Росією, Росія буде вимушена просто-напросто йти на поступки, тому що вона не здатна буде, ще раз кажу, так далі зухвало діяти на фронті. Тому я розцінюю цей візит саме в такому контексті. Пане Валерію, очевидно, що тільки сила зброї та сила дипломатії разом можуть примусити винуватися війни до миру, і що мир можливий лише завдяки силі. Уявляєте, це каже канцлер Німеччини Олаф Шольц в телефонній розмові вже не з російським диктатором, а з президентом України Володимиром Зеленським, який провів з ним телефонну розмову, при цьому подякував за лідерство допомоги Україні системи ППО, і не тільки. А ось це розуміння до канцлера Німеччини прийшло лише після цього дзвінка, що він раніше не бачив. І наскільки це демонструє, що вже не лише зі Штатів ми чуємо таку риторику «мир через силу», а навіть від канцлера Німеччини Олафа Шольца і від тієї Європи, яка має прокидатися і в дипломатичному плані також. Дуже цікава заява, як на мене. І я от вчора, там, читаючи черговий раз заяву очільника розвідки німецької, то відзначив для себе, що Європа пожвавішала на тлі зміни керівництва у Білому домі. Бо призначення Кіта Келлога, якщо брати до уваги те, хто він був у минулому, і також радника з нацбезпеки у Трампа, також військового, тому що один і інший військові, які зробили доволі успішну кар'єру у Сполучених Штатах Америки, і вони налаштовані по-військовому, і готові будуть виконувати команди Трампа. І справді Кіт Келлог, коли публікував свій перший пост у Твіттері, то він написав, що ми будемо досягати мир через силу, а тут уже Європа це говорить. Ну, це прекрасно. І згадуючи ще раз очільника розвідки Німеччини, він буквально вчора сказав, що якщо диверсії гібридні проти Європи із Росії будуть продовжуватися, то НАТО буде розглядати як можливе використання статті 5, тобто відповідь. Не так давно про це говорив Бауер, очільник військового комітету НАТО, і також сказав, що якщо таке буде, то ми будемо завдавати превентивного удару по Росії. Ну, а вчора стало відомо, що вчергове китайський суховантаж у Балтійському морі протягнув по ньому 160 кілометрів якір,
І знову пошкодив два кабелі, які з'єднують там країни Швецію, Литву, Латвію і Нідерланди нібито. Ну, можу помилятися, але суть приблизно та сама, які країни з'єднує. Тобто вкотре пошкодив. Зараз досліджують на предмет причетності капітана цього судна до російських спецслужб, тому що попередньо встановили, що також було китайське судно, яке пошкоджило ці кабелі. І це свідчення того, що ну, диверсії проти Європи постійно проводяться. На початку цього тижня ми з вами говорили про літак компанії DHL, який впав у Вільнюсі. Ну, вибачте, впродовж тижня, це вже другий випадок такий, це те, що ми лише знаємо. А, ще ж один випадок, безпілотники над базами військово-повітряних сил США у Британії також зафіксували. Ну, тобто, ось вже ми вам з вами на льоту три приклади відразу згадали, коли Росія здійснює диверсії проти країн Європи. Ну, тому абсолютно логічно говорити про те, що проти Росії треба засовувати силу. І добре, що це артикулює Шольц. І добре, що сьогодні позиція Білого Дому, ну, новообраного президента, так, у США, вона впливає на мізки Шольца. Бо Шольц залежний від США. Він робив так, як говорив Байден. Він виділяв Україні багато допомоги. За це ми йому дякуємо. Можливо, зміниться зараз і позиція Шольца стосовно ракет «Таурус» на тлі приходу до Білого Дому Трампа. Тому що Трамп, як ми бачимо, дійсно проявляє рішучість. Ну, принаймні, він про це не говорить. Але призначення військових на ці посади, то це дійсно так і є. Зараз може видаватися, що ми тут всі в повітрі перевзуваємося із Трампом. Але, друзі, заради правди треба сказати, що на превеликий жаль, на сьогоднішній день демократи недовиконали свої обіцянки, які давали на початку широкомасштабного вторгнення. Я добре пригадую, як ми схвально зустрічали у Києві Джозефа Байдена, коли він з нагоди першої річниці початку широкомасштабного вторгнення завітав до столиці. Це була сенсаційна новина, і ми її захопленням спостерігали за нею. Кількість допомоги, яка передавалася Україні, це також було круто, але потім вона затягувалася і всім стало очевидно і зрозуміло, що адміністрація Байдена зацікавлена в тому, щоб українці максимально послаблювали Росію в довгостроковій перспективі. Ну, зараз я думаю, що нікому не відкрив секрет. Вважаю, що це велика помилка сьогодні Сполучених Штатів Америки, саме адміністрації Байдена. Але на що хотів би звернути увагу? Мета і адміністрації Байдена, і адміністрації Трампа буде відстоювання інтересів Америки в першу чергу. В першу чергу, ми повинні на це зважати. Підходи різні у Трампа і у Байдена. Підходи різні. І це нам може суттєво допомогти. Тому я сподіваюся, що тепер риторика багатьох європейців зміниться від поміркованої на радикальнішу. Ну, от нещодавно, знову ж таки, заява посла Франції в Україні стосовно того, чи є червоні лінії в Україні, стосовно відправки військ до України країн НАТО. Він сказав, ні, немає. Якщо буде запит до нас, каже, ми розглянемо це питання. Тому треба формувати запит на відправку військ Україну, країн НАТО, хай нам приїздять і допоможуть. І буквально дві хвилини щодо військ і їхнього формату. Борис Джонсон, добрий друг України, так, колишній прем'єр Британії, говорить про те, що можна, наприклад, вести британські миротворчі війська для охорони кордону України, якщо буде припинення вогню по певній лінії розмежування. І чогось це дуже обурює Російську Федерацію, там доволі таки нервово реагують на пропозицію Джонсона, зокрема, в службі зовнішньої розвідки РФ вже не фантазували, що це є такий хитрий і карколомний план Заходу, тому що Захід, за даними Служби зовнішньої розвідки Росії, фактично хоче окупувати Україну під виглядом розгортання ось такого миротворчого контингенту, а потім поділити Україну між Румунією, Польщею, Німеччиною і Великобританією. А Пісков каже, що які миротворці тільки зі згоди двох сторін. А про що нам свідчить така нервова реакція кремлівської служби? Не читайте російські газети. Добре. Ну реально, слухайте, ну це такі дебільні висловлювання, коментувати мене. Ну, я сьогодні з колегами це проговорювали, я сидів, сміявся, розумієте? Це ідіотизм, ну просто-напросто. Ну про що, що можна коментувати ці хворі вологі уяви, розумієте, там, так, путінського режиму? Ну то тоді так само можна розказати, що Північна Корея займе Владивосток. Там дуже близько. Ну, вибачте, ну реально, на голову не налазить те, що вони говорять, вже там Німеччина розділить нас, окупує там території і так далі. А вони, значить, тут прийшли прогулятися, да, знищують міста, стирають біля землі, та нормально. Тому, ну вибачте, ну дурню коментувати, я з усією повагою до 24-го каналу, ну просто не можу. Це просто якась дурня.
От, власне, для того, в принципі, теж і питалися. Такий собі бантик, так би мовити, який демонструє вкотре рівень маразматичності хворої уяви агресору, які ви більш ніж праві. Пане Валерію, так я для своєї авторської програми писала, що ті, хто нас ділять, знищують і насправді 11 рік ведуть проти нас війну, ще кажуть, що на нас посягають якісь інші країни, які допомагають нам зброєю. Ну, в чужому оці бачать соринку, в своєму навіть не помічають величезне брівно. Дякую вам безмежно за це інтерв'ю, за сьогоднішню розмову. В понеділок чекатимемо вас знову на цьому ж місці, в цьому ж форматі. Бережіть себе до зустрічі. Хай щастить. Дякую, пане Валерію. Валерій Кличок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Ірина Узлова, звати мене. Друзі, спасибі, що більше тисячі людей працювало з нами цього дня, п'ятниці, 29 листопада. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші коментарі, залишайте їх, будь ласка, і за підписку на YouTube пана Валерія Кличок Тайм і на YouTube 24-го, будь ласка, підписуйтеся. Все це допомагає нашим розмовам просуватися просторами YouTube, так він їх бачить. І так їх бачите ви. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.